Зараз долучаємо до ефіру Павла Дяченка, інспектора відділу комунікації поліції Донецької області, члена екіпажу «Білий Янгол». Пане Павле, вітаю вас. Слава Україні! Вітаю, студія. Героям слава! Отже, в неділю, пане Павло, прем'єр-міністр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій Ірина Верещук заявила, що жителям Покровська, Марнограда та Селидового слід евакуюватися до безпечніших районів країни. Чим, хочу вас запитати, чим ситуація після заяви прем'єра для вас відрізнятиметься від ситуації до неї? Тобто старт евакуації оце було дано, чи евакуація тривала насправді і до цього? Евакуація триває по всій території Донецької області. Вона триває від початку повномасштабного вторгнення і триває, ну, можна так сказати, 24/7. Тобто більш небезпечно людям знаходити саме в прифронтових населених пунктах, які знаходяться безпосередньо на лінії бойових дій, де вже немає соціальних таких умов, ані світла, ані води, ані газу. Там, ну, дійсно, там людям не то, що ми скажемо так, да, потрібно виїжджати, терміново і негайно потрібно виїжджати. А що стосується населених пунктів, ну, от як Мирноград, Покровськ, дійсно, ворог зараз акцентував свою увагу, дуже потужно б'є по населених, прифронтових населених пунктах Покровського району, і також потріпає і Селидове, і Новогродівка. У нас працюють на території Донецької області зараз 20 евакуаційних загонів. Повністю проходить тісна взаємодія з обласною військовою адміністрацією, з місцевими військовими адміністраціями. До евакуаційних заходів залучені як екіпажі поліції «Білий Янгол», ДСНС, евакуаційні загони, патрульна поліція, безпосередньо військові адміністрації також займаються евакуацією саме родин з дітьми. От зараз ви ці кадри транслюєте. І це проводиться все в рамках примусової евакуації, примусової обов'язкової, щоб всіх дітей, які знаходяться на лінії фронту, евакуювати. І от, власне, про Покровськ. Напередодні глава Покровської міської воєнної адміністрації Сергій Добряк в ефірі Радіо Свободи заявив, що темпи евакуації з Покровська зараз збільшилися, щодня виїжджають по 500-600, за його словами, людей. І він також додав, що на евакуацію у жителів Покровська буквально 1-2 тижні, і що цього тижня, ймовірно, розпочнеться примусова евакуація дітей. Хочу вас запитати, даруйте за запитання, але просто хочу поцікавитися, чи не запізно, яку роботу це додасть от вам зокрема? Ніколи не запізно евакуація, ну, ти дійсно, як наголосив очільник військової адміністрації, правильно все каже, потрібно виїжджати. Потрібно, саме головне, ну, що у людини є саме головне? Це життя. А життя діточок, ну, це взагалі такий пріоритет, що навіть, ну, безумовно, не можна, да, навіть сказати, що щось там може бути важливіше. Тому дійсно, тільки таким чином, тільки евакуацією можна врятувати життя, здоров'я. І будь-який населений пункт, взагалі, враховуючи, да, безпекову складову, різні обставини, кількість або щільність, потужність обстрілів, постійно приділяємо увагу, тобто збираємо інформацію, обмінюємось інформацією зі всіма службами, кому яка потрібна допомога. Якщо, от як випадок був з Торецьком, то там, ну, начебто було, ну, умовно, да, так, нормально, але в один день буквально росіяни почали його просто стирати, закидуючи місто авіабомбами, артилерією. І там евакуаційні заходи було прийнято рішення керівництвом обласної військової адміністрації, Нацполіції Донецької області, керівництвом ДСНС, проводилось відпрацювання. І такі евакуаційні заходи проводились, ну, дуже багато груп було задіяно, і я вам так скажу, за день саме з Торецька евакуйовували 100
150-200 людей. Оце був такий, умовно, як конвейер евакуаційний. Ну от я, власне, про необхідність. Звісно, я не піддаю сумніву необхідність евакуювати людей, дітей в першу чергу. Але, дивіться, за словами пана Добряка, лише в Покровську 4788 дітей, він так сказав. Чи можливо їх евакуювати за тиждень-два? Та, звісно, можливо. І от зараз така ситуація, що в Покровську дуже багато людей виїжджають самостійно. Тобто це ті люди, які хочуть зібрати з собою або побутову техніку, або меблі. Вони виїжджають як власним транспортом, так і за допомогою перевізників. Програми як державні, так і волонтерські. От зараз в місті триває евакуація, і задіяні і евакуаційні автобуси, і евакуаційні потяги. Тому немає такого, що людина просто не може за якихось причин евакуюватися. Це все працює наповну і працює 24/7. А чи продовжуєте ви стикатися от з ситуаціями, коли, ну скажімо так, дитину треба розшукати? Ми ж знаємо, що таке було, траплялося. Так, дійсно, такі ситуації були. Такі ситуації були і по Бахмуту, і по Авдіївці, і по Торецьку. Однак, дуже зараз, коли евакуаційні загони працюють, це саме в цих заходах з примусової евакуації, Нормально родини реагують, ставляться з порозумінням. Ну, а як тут не ставитися з порозумінням, коли населений пункт просто старається? І люди знають, що може просто прилетіти, вбити, не дай Боже, да, або просто покалічити, і коли приїжджають евакуаційні групи, трішечки спілкування. І буває таке, що люди просто просять там, дайте там день або два, тобто ми зберемо речі, і вже потім ми маємо власну автівку, маємо власний там причіп, ми зберемося і поїдемо. Тобто бувають такі. А так, станом на зараз, немає у нас зафіксованих таких жорстких відмов, щоб людина, щоб ситуації. Пане Павло, я вам дуже дякую за ваш час і за цю розмову. І мені бракує слів, щоб висловити вдячність за вашу роботу. Я зичу вам успіху і здоров'я. Дякую вам. Дякую. Павло Дяченко, інспектор відділу комунікації поліції Донецької області, член екіпажу «Білий Янгол».